Про розведення військ у районі Золотого із його жителями сьогодні говорили керівники Міноборони та місцевої влади. Чим завершилася ця розмова, розкаже Геннадій Вівденко. На маленькій площі в селищі Золоте стихійний мітинг. До місцевих мешканців приїхало політичне та військове керівництво області. Зараз спілкуються просто віч у вічі. До містечка прибули міністр оборони Андрій Загороднюк, керівник Генштабу та командування операції об'єднаних сил, а також губернатор області Віталій Комарницький. Головна тема розмови – заплановане відведення військ. Серед місцевих жителів є як прихильники, так і противники цього процесу. Емоційно дискутують на очах у міністра. Мир за мир! Надоело обстрілив мир! Пусть відходять і будемо мирно как-то начинати. Не сразу. Потому что ЗСУ – это безпека, наша безпека, моя безпека. Я не хочу за людей говорить, у них у каждого есть свое мнение. Все за мир! Під час зібрання чутно, як на передовій, яка зовсім поруч, лунають 4 вибухи. Начальник Генштабу заявляє, що в такій ситуації розведення неможливе. Його не скасовують, а переносять. Сьогодні вранці був обстріл цієї ділянки. Відраховуйте 7 діб. 7 діб має бути тиші. Але після того починається тільки розведення симетричне. Якщо раптом та сторона не виконує щось, це все робиться під егідою, під контролем ОБСЄ. Після тривалого спілкування з жителями Золотого, міністр зрозумів, що переважна більшість громадян тут за відведення військ. Абсолютно видно, що місцеве населення підтримує концепцію розведення, воно підтримує ті плани, які в нас є. Причому підтримують настільки емоційно, настільки відкрито, що взагалі немає сумнівів в тому, що це відверто. Окрім цього, представники влади пообіцяли, що у місті запрацює швидка допомога та спеціальний координаційний центр для поліпшення соціальних умов жителів. Планується, що порядок забезпечуватиме посилений загін Нацполіції. Додали патрулі. Наше перебування тепер вдвічі збільшилось тут. У нас особового складу зараз тільки в одному Попасному працює більше 150 чоловік. Придані сили, до них відносяться це батальйон «Світязь Кривоградщина». І ГУМП Національної поліції області також виставилось додатково 19 чоловік. Військові за задумом мають відійти так, щоб відстань між сторонами була не меншою, ніж 2 кілометри, щоб унеможливити стрілецький вогонь. Наші армійці мають розміститися за містом в районі КПВВ. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці. Телеканал «Інтер» із Луганської області.